Минулими вихідними відбулося відкриття персональної виставки живопису Миколи Джички. Серед полотен, які художник представив, головне місце відведено портретам. Фіксація образів сучасників для автора – можливість передати дух часу через своєрідний портрет епохи. На відкритті творчого доробку автора побувала наша знімальна група. Манера письма молодого художника апелює до класичних цінностей. Вправний рисунок, фотографічна схожість, статистичність композиції, виразна метафоричність. Окрім портретів, Микола Джичка полюбляє малювати абстракцію. За словами художника, саме в ній він шукає спокій та відпочинок. В абстракціях я розслабляюсь між портретами. Тобто, коли закінчуєш якусь високотехнічну роботу, порівнюєш весь час пропорції обличчя, тіла і так далі. І хочеться інколи розслабитися, відчути сочність мазка, колір, і ти просто змушений, ну не знаю, це моя особиста думка, зробити якусь абстракцію, просто вилити свої емоції по-іншому. Портрети створюються за власним вибором митця. Це його родина, друзі, колеги, знайомі. Журналістка Наталія Голомідова розповідає, з художником знайома вже давно. На пропозицію митця стати його натурницею погодилась не одразу. Проте пізніше такий експеримент її зацікавив. Коли Микола запропонував мені намалювати мій портрет, я, чесно кажучи, трохи злякалася, бо не мала такого досвіду. А з іншого боку, трошки зраділа, бо це така гарна традиція, і багатьох франківчан висять на стінах портрети їхніх батьків, їхніх дідів і прадідів. І мені здається, що це є дуже цікаво спробувати відродити цю традицію зараз. Своєрідна манера виконання, багатство кольору привабило відвідувачів виставки молодого художника. Виставка насправді дуже сподобалась, незвична, така неординарна. Сподобались найбільше пейзажі, ну, напевно, з того боку, що в них можна шукати якісь інші підґрунтя, не тільки те, що бачив автор, а можна побачити щось своє. Виставка мені дуже сподобалася, і саме завдяки портретам. Вони якісь особливі і не схожі на решту, тому що привертають увагу якісь маленькі деталі, і ти довго не можеш відійти від портрету, бажаючи розгадати, який сенс художник вкладав у малювання саме цих деталей конкретно портрету. На виставці представлено понад 20 робіт автора, портрети та абстракція. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканалу РАІ.